На Росії чиновники скуповують землі в монастирі, щоб врятуватися від апокаліпсису. Російська еліта організувала власну масонську ложу. Путін входить до списку. Друзі, ви на фабриці новини і прямо зараз розкажемо усі таємні подробиці кремлівського братства. Мене звати Анастасія Фадер. Починаємо. Клішас, Міхалков, Кирієнко та інші кремлівські чиновники знайшли спосіб врятуватися під час. Апокаліпсисом вони не знають одного, їх вже не врятує нічого, але надія помирає останнього. Якщо раніше російська літа їздила на рибалку чи полювання, тепер вони віддають перевагу молитвам у монастирі. Невже верхівка Росії покаялась і навернулася до Бога? Зараз розберемось і в цьому, що за таємне братство з'явилося в Дівєєвому, та чому туди з'їжджається близьке коло Путіна? Власне розслідування провело російське опозиційне видання Медуза. Вони розповідають, що зараз багато представників еліти РФ входить до так званого Дівеєвського братства, такого собі релігійного клубу формату масонської ложі. Головним місцем збору всіх бажаючих є російське село Дівєєво у Нижегородській області. Місцевий монастир, який давно вже вважається. Святим чиновники приїжджають з особливою метою. Там регулярно з'являється і сам Путін провідником у світ Дівєївського братства в Кремлі є заступник голови адміністрації президента Сергій Кирієнко. Він і почав возити туди бункерного, але організатором світського руху став режисер Микита Міхалков. Чому саме це місце обрали російські чиновники? Що там особливого? Розповідає головною святиною монастиря, є так звана Богородична канавка. Щоб довго не пояснювати, що воно таке, ось так вона виглядає. Якщо вірити стародавнім пророцтвам головного святого Росії Серафима Саровського, завдяки цій канавці монастир обійдуть усі біди апокаліпсису. А коли прийде антихрист, про якого розповідає Біблія, він пройде крізь але за межі канавки зайти не зможе. Цитую: кто канавку з молитвами пройде до да полтораста богородіць прочтет, тому все тут. І как антихрист придет, везде пройдет, а канавки этой не перескочит. Канавка та і станет от землі до неба. Йому і нельзя к вам взойти, то нігде не допустит канавка. Так проч і уйдет кінець цитати, ці гарантії спасіння за даними медузи, приваблюють багатьох представників еліти, які сподіваються на порятунок під час кінця світу. Співрозмовник видання каже: некоторые странні люди всерйоз внутрі і вокруг канавки купили землю, тому що всьому прийде кінець, а то що внутрі канавки вознесеться». Так вони трактують предсказання святого кінець цитати. До слова, серед тих, хто вірить у речі. Тівну силу канавки, віце-прем'єр Абрамченко, голова Росати Моліхачов, автор багатьох репресивних законів. Клішас, губернатор Сахалінської області, Лімаренко і багато інших В обителі частими гостями є також прем'єр-міністр Мішустін, віце-прем'єри Білоусов та Чернишенко. Деяким з них вдалося послідувати прикладу Міхалкова і прикупити там собі ділянку землі, щоб вже точно не пропустити час спасіння. Викупити ділянку вони викупили, але молитися там ніхто й не планував. Хоч в пророцтві про це сказано немало. В своїй більшості повідомляють джерела чиновники не щиро віруючи, а приїжджають в монастир просто на відпочинок. Серед його переваг не тільки свята канавка, кремлівській еліті просто-напросто зручно туди дістатися. Цитую. Хороша інфраструктура относительная близость к Москве по сравнению з другими монастирями, храми, святині, фігури среди священнослужителей – вот это сочетание вистріла Дівєєва это живое место. Кінець цитати у зв'язку з тим, що тепер раніше улюблені місця путінських дружків, такі як грецький фон, чи Києво-Печерська лавра, вже недоступні. Доводиться шукати щось подібне у себе під носом. Близькі до Кремля джерела кажуть, що статусні дівєєвці навідуються в монастир, щоб провести потрібні зустрічі, поспілкуватися та вирішити питання у спокійній атмосфері. Трапезних та келій. Далі цитую це завжди доступ к нужным людям. Ти оказываешься з ними за одним столом, можеш задати вопросик брату і так решить його. Часть людей вірить в Бога, але для многих це чисто фан, лобізм, отдых. Доїжджаєш на красивій машині до монастиря, там тебе священники приймають, шоу показують, кінець цитаты. Одним словом, чиновницьке братство у Дівєївському монастирі. Це спочатку світський клуб за інтересами, а вже потім а потім якась там святиня, але на спасіння від апокаліпсису все ж таки більшість сподівається. Адміністрації президента кажуть, що за закритістю та елітарністю братства нагадує масонську ложу. Нібито для того, щоб вступити до клубу, важливо отримати благословення не лише у священнослужителів, а й у президента. Путіна там завжди зустрічали раду з почистями паломники монастиря кричали диктатору під час його останнього приїзду в Дівеєво в 23 Йому спасіба за вас, ми вас любім і мечту!» Про яку мрію йшла мова не зрозуміло, але те, що типу віруючі люди підтримують терориста вбивця. Цілком ясно друзі, пишіть в коментарях, як думаєте, чи врятує російських чиновників свята канавка, на яку вони так розраховують, та чи вірите ви в якийсь темний кремлівський клуб, який приймає рішення монастирі? Чи раз нагадуємо вам, якщо ви не підписані на фабрику новин, підписуйтесь і ставте подобайки цьому випуску. До зустрічі.